Цей вірш, це мій, до речі, перший вірш української мови, бо я з Одеси. Це присвячено терористам, сепаратистам та іншим наволочі. Моя країна Україна, ти розп'ята, розрушена і змушена. В боротьбі, вогні палають твої мирні хати і жалоба по всій моїй землі. Той наволочі замало уявилось грошей твоїх, земель святих твоїх. Вони юрбою тебе душили та глумливо жадали більш батонів золотих. Замало уявилось їм багатство, свавіль, мов африканських королів. За 23 роки не вистачило трохи, замало горя та дитячих сліз. Калік, больних, знедолених, безхатних, розстріляних, але в серцях живих. Замало, час прийшов розплати. Збирайся разом, мерзе небруд землі. Вам не сховатися в фашистській федерації за Ботиксом, Гундяєвим, Чечнею, за діточками. Ми до вас йдемо. Ми йдемо, щоб стерти вас з землі. Відповісти за кожну копійку, за кожну ваш сепаратистський крок, за кожну смерть, за кожну дитину, що ви знедолені зробили. Бачить Бог. Ми захистимо рідну Україну. Ми збережемо цілісність боротьбою. Нас не здолати, не позбавити країни. Вам не співатимете. Спасіба, що живий.